Фармадол – таблетки від головного болю. Ірина, ви з Ганною Селіванчук, подруги не тільки в житті, але й в сіткомі одного разу під Полтавою. Що подарували подрузі? Подарувала, ну, як справжня дівчина дівчині, прикраси. Так, я вважаю, що це найвдаліший подарунок, тому що їх ніколи не буває забагато. Восени у вас ювілей, вам виповнюється 35. Чи є вже плани, як будете святкувати? Ну, мені би дуже хотілося велику вечірку. Я взагалі рідко святкую день народження. Так склалось, ви знаєте, що в мене були відносини з іноземцями. Ми постійно кудись їздили на мій день народження і такою дуже камерною тусовкою святкували. А тут в минулому році я була в Києві. Я запросила дівчатку, ну там в мене день народження, і стільки було людей, стільки квітів, ніколи в житті мене стільки людей не вітало. Я така, а святкувати день народження – це круто, хочу ще. Ми говорили рік тому про те, що у вас закінчилися стосунки з хлопцем з Великої Британії, що ваші стосунки не пережили пандемію. Як зараз, чи ваше серце вільне? Ні. Хто він? Ну, я не знаю, насправді, чи можна говорити про це так відверто. Ні? Ну, він теж іноземець, це, напевно, не буде шоком ні для кого. Іноземець з якої країни? З Великої Британії. З Великої Британії. Як ви познайомилися? Тому що зараз через карантинні обмеження ви у Великій Британії не були. Ні, ми познайомилися тут в Києві на вечірці. Ваше серце поки що віддається тільки іноземцям і тільки хлопцям з Великої Британії. Склалося. Я розумію, що це звучить трошки як абсурд, але дійсно так склалося. Він живе в Україні, поки що повертатися до себе на батьківщину не збирається. Сподіваюсь, що ні. Чим займається обранець? Він промоутер музичний. Not you.